Конкурс «Вчитель року» завершено. Педагоги підводили підсумки у загальноосвітній школі номер 5. Там зібралися переможці, лауреати, керівництво міста. Окрім урочистої частини, де найкращі вчителі отримали нагороди, присутніх чекав святковий концерт та сюрпризи. Конкурс «Вчителя року» набуває все більшої популярності серед педагогів. Тепер було 24 учасники. Серед них 5 переможців у кожній номінації, решта – 19 лауреатів. Була дуже сильна така жорстка боротьба. Всі хотіли бути першими, але журі вибрало кращих із кращих. Я сьогодні хочу їх привітати, побажати їм міцного здоров'я, наснаги, творчості, добра і тепла в їхніх домівках. Хай буде все гаразд у нашій освіті. Цьогорічний конкурс проходив у доброзичливій атмосфері, каже директор інформаційно-методичного центру Уляна Волощук. Конкурсанти провели титанічну роботу. Звісно, під час такого випробовування набралися чималого досвіду, а це лише на користь. У номінації «Англійська мова» це є учитель загальноосвітньої школи номер 6 Грицянський Володимир. У номінації «Біологія» це вчителька загальноосвітньої школи номер 4 Пастушенко. У номінації «Етика» Фучинська Олена. Вона була одною єдиною конкурсанткою. Звичайно, їй є випробування їхати в область. У номінації «Фізична культура» Княгницька, це є перша школа. І у номінації «Українська мова» Ремша Анеля Йосипівна, учителька загальноосвітньої школи номер 2. Цьогорічний конкурс «Учителя року» мав певну унікальність. Вперше переможці отримали від результатів не лише моральне задоволення, а й матеріальне. Коломийський міський голова від влади вручив педагогам по 1000 гривень. Ігор Слюзар пообіцяв, вчителю, який повернеться з області з першим місцем, отримає 5000 гривень. Якщо друге чи третє, то 3000. Коли вчитель бачить, крім морального задоволення, ще якийсь матеріальний, ефект буде набагато більш. Я думаю, що коли вчителі побачать, що премія зросла, я обіцяю, що кожен наступний рік вона буде не в геометричній, але в арифметичній прогресії збільшуватись. Я думаю, що цей конкурс набуде більше популярності, більше вчителів будуть брати в ньому участь. Крім того, я на серпневій нараді освітян оголосив ще один конкурс. Найкраща школа, весь педагогічний колектив отримує премію. Найгірша школа, весь педагогічний колектив отримує нового директора. Педагоги, які брали участь у конкурсі, задоволені і підготовкою, і, звісно, результатами. Це, кажуть вчителі, величезний досвід, безцінне спілкування з колегами і, звісно, плани на майбутнє. Хотілося викластися повністю, все показати, що вмію, що можу. Дуже хотілося. Найперше – це зустрічі із колегами з інших шкіл. Такі зустрічі завжди приносять щось нове. Ми щось ділимося, ми між собою спілкувалися. Я дуже вдячна журі за те, що воно було дуже строгим, вимогливим. До всіх, абсолютно до всіх учасників було строге. Ми наперед нічого не знали. Це дійсно було несподівано, це дійсно було для нас все нове. Я бігла з уроку і відразу йшла проводити свій захід, свій урок. Я дякую своїй дирекції школи на чолі з моїм новим директором Володимиром Дмитровичем за те, що він мені це довірив. Він повірив в мене і якби мене підштовхнув. І дякую заучам нашої школи і моїм всім учням 8-й Б, 5-й А і 6-й Б, які казали, що ми за вас будемо тримати кулачки. Я їм дуже це дякую. Я дуже задоволена сьогодні. Несподівано. Але в душі чекалося і дуже хотілося, щоб мене оцінили. Я дуже сьогодні щаслива. На підведенні підсумків переможці конкурсу влаштували сюрприз і членам журі. Вони підготували для них питання, відповідь на які мала бути дещо гумористичною. Від управління освіти отримав подяку міський голова Ігор Слюзар, секретар Коломийської міської ради та деякі депутати. Тепер переможцям доведеться ще більше працювати, адже попереду обласний тур всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Освітяни сподіваються, що повернуться додому переможцями.